За минулу добу, 12 жовтня, коронавірусну хворобу виявили у 262 мешканців Донеччини. 151 – у Маріуполі, 44 – у Краматорську, 20 – у Бахмуті, 19 – у Торецьку, 8 – у Селидовому, 7 – у Слов'янську, по 3 – у Вугледарі, Мар'їнському та Бахмутському районах, по 1 – у Дружківці, Світлодарську, Лиманській ОТГ і Мангушському районі. Загалом, з початку епідемії хворобу діагностовано у 5961 жителя Донеччини. 2111 пацієнтів вже одужали.